«Жінка в традиційній культурі України». Такій темі присвятили лекцію у Скансені в Ужгороді. Лекторка, киянка, співробітниця музею Івана Гончара Ганна Шендрик розповіла, як жилося жінкам в українському суспільстві, її ролі, очікування, материнство. Наступний етап – це молодиця, це від моменту одруження. Не від моменту саме наречений, тому що наречена – це перехід, це момент переходу від дівчини до жінки або молодиці. Та можна сказати молодиця, можна сказати жінка. А саме від моменту вже шлюбу, від моменту як шлюбної ночі і до моменту менопаузи. Це коли жінка в абсолютно своїй повністю, коли вона починає відповідати за всі обов'язки, які її стосують, народжувати дітей, годувати їх, виношувати, доглядати. Словом, це дуже довгий життя, досить важкий, насправді виснажливий, але це така її ключова частина життя. Захід безкоштовний. Серед відвідувачів – жінки з дітьми. Для малечі облаштували спеціальну ігрову зону. Мене це зацікавило, бо я ж жіночка, я ж україночка, я майже нічого не знаю з культури і відношення до українських жінок, взагалі до чого не знаю про важливість української жінки в Україні, в розвитку України і так далі. От. З ким ви сьогодні прийшли? Це мій хлопчик, синочок. Треба ж теж знати про і поважати жіночку, і оцінювати роль жінки. Ну, так. Тема дуже цікава, актуальна, я думаю, як ніколи, так, тому що кожен в цей час такий надзвичайно важкий для України, кожен має розуміти свою місію. Якщо жінка не може стояти на передовій, то ми дійсно маємо в цей такий час усвідомити свою роль, чим ми можемо допомогти, щоб кожна з нас прислухалася до свого коріння, до своєї місії. І я сьогодні, бачите, привела навіть не просто сама прийшла, привела свою донечку послухати, щось усвідомити, переосмислити. І я вважаю, що кожен може, те має робити в цей час. І максимально згуртовуватися, максимально давати корисне людям. Захід нетиповий. Лекція призначена для батьків, які перебувають у декреті. Називається це культурний декрет. Ми таки проводили заходи в Києві, це було дуже цікаво. Батьки приходили зі своїми дітками, дітки могли бавитись на ігровій зоні, а батьки тим часом могли слухати. Тобто це заходи спрямовані для соціалізації батьків, які перебувають у декреті. Я сама дуже люблю цю тему, я нещодавно сама з декрету, мені дуже цікаво вивчати тему жінки в традиційній культурі, гендерні питання, як жінки виховували дітей, як їх народжували. Тому я обрала саме цю тему, ну і ця тема релевантна моєму досвіду. 45 хвилин присвятили українським жінкам різних епох, а 15 хвилин залишили для практичної частини. Вивчили з дітьми кілька забавлянок. Кую-кую ніску, поїду в доріску, куплю черевички, немалі лички, кую-кую чобіток, подай маму молоток, подасть молоток, не підкую чобіток. Тематичні лекції прийшлися до вподоби відвідувачам, тож організатори планують ще такі заходи.